Понад 100 переселених українок готуються стати матерями у Чернівцях. Там їх цілодобово консультують та надають необхідну психологічну та медичну допомогу. З майбутніми матерями, котрим довелося під обстрілами тікати з рідних домівок, познайомилася Ольга Лучик. Війна змінила життя Тетяни, а її донечка у свої 3 роки вже знає, що в нас намагаються відібрати рідну землю. Вагітна крізь сльози розповідає про пережиту у рідному Харкові, де Тетяна втратила частину сім'ї. Мама мужа приїхала к нам забрати кота, і вона поїхала, сіла на автобус, це було направлення на Волохов'яр, і по дорозі вони попали під розстріл. Так вийшло, що впереді стояла дівчинка, і якраз у момент розстріла мама уступила їй місце. Вони помінялись містами, і дівчинка, яка була на маминому місці, вона вижила. Вот, і мама мужа попала під розстріл і вот, погибла. В неізвісному місці похоронили маму під номером. В общем, то есть ми навіть не можемо отримати документів. Свідчення смерті. Війна розділила життя на до і після. Вагітним важче вдвічі, бо вони відповідають за своє і за ще одне життя. Лікарі намагаються вчасно надати їм психологічну та медичну допомогу. Психологічне стан таково, що після кожного прийому є необхідність відправити кожну беременну к психологу. У нас є психологи. І просто обніматися, тому що люди не слухають, не слышать тебе з позиції доктора, вони тебе сприймають з позиції близького чоловіка. И на самом деле они требуют больше всего не так совета доктора, как совета человека, который может им помочь во всем, не только в медицинских вопросах, а помочь просто сориентироваться в жизни, куда поехать, что взять. У Чернівецькому пологовому будинку вагітних біженок консультують цілодобово. Огляд безкоштовний. Вони тут стають на облік і народжують у комфортних умовах. 101 вагітна стала на облік з інших областей і щодня прибувають все більше. Більше і більше. Будь-яка жінка з будь-якої району області чи з будь-якого міста може зателефонувати в будь-який час, якщо її щось турбує, і отримати кваліфіковану допомогу. У Світлани синочок мав народитися ще вчора, але дитина чекає, бо дуже хочеться маленькому українцю миру, аби з'явитися на світ у вільній країні. Вчора мала бути, але бачите, не хоче. Жде хороших новин. А тому наша перемога має бути якнайшвидше заради ось таких маленьких ще ненароджених українців. Ольга Лучик, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці, марафон «Об'єднані новини».